Ветерани 320-го полку 117-ї гвардійської мотострілецької дивізії зустрілися, щоб відзначити її 64-ту річницю. Це не просто дата, говорять сивочолі військові. Таке свято – можливість поспілкуватися з бойовими товаришами, яких з роками стає все менше. Вони тиснуть один одному руки і за дружніми розмовами згадують минуле. Ну, сразу після війни, після розформування фронтового кавалерійського корпусу, в котором я служил и принимал участие в боях, и который был расформирован в городе Изяславле, я прибыл для продолжения военной службы, назначен был в Бердичевскую дивизию. Понад півстоліття минуло з того дня, як молодий Павло Негадаєв прибув до 117-ї дивізії. Тут він прослужив 18 років. На ці зустрічі приходять люди, которые прослужили в этой дивизии 117-й, разных поколений, начиная с таких, как вот, к которым я отношусь, это самое старшее поколение. Я в Бердичев прибыл 3 июня 1946 года. Вот. После меня много еще в этой дивизии 117-й прослужило людей. Вот. И они по возможности, конечно, кто еще на ногах, обычно являются на эти встречи. Святкова колона на чолі з міським головою Бердичева попрямувала до пам'ятника воїнам-афганцям, щоб покласти вінок. На алеї бойової слави колишні та нинішні військовослужбовці схилили у пошані голови біля пам'ятника героям Радянського Союзу. Фотографувалися на пам'ять, щоб потім згадувати ці хвилини. А далі, за вечерею, гвардійці вели теплу розмову про молоді роки, фронтові справи та армійську службу. І нині вони називають 320-й полк рідним.